Окупанти запустили півсотні шахедів по Україні. Основна ціль – Київ. Лунали вибухи, зачепило кілька підприємств. На Хмельниччині знесло дах готелю. Більше подробиць далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Знову вибухи в Києві. Росіяни вже 14-й раз від початку місяця атакували столицю шахедами. Дрони запускали із Курщини, а на Київ вони заходили переважно із північного і північно-східного напрямку. Повітряну тривогу у столиці оголошували тричі за ніч, і сумарно вона тривала майже 6 годин. ППО загалом збила навколо Києва близько 10 ворожих безпілотників. Ліквідація дронів потрапила на відео очевидців. Якщо в Києві обійшлося без руйнувань, то в області, на жаль, є пошкодження. Зокрема, постраждали будівлі двох підприємств. Уламками збитих шахедів пошкодило вікна. Крім того, зачепило корпус трансформатора, а ще спалахнула трава. Пожежу оперативно загасили. Дісталося і Хмельниччині. Росіяни знову цілили по Старокостянтинову. Через атаку дронів постраждали 4 людини. Про таке повідомив міський голова Микола Мельничук. Він уточнив, що дрони пошкодили будівлю готелю. Там повністю знесло дах. Крім цього, у багатоповерхівках та приватних будинках вибиті вікна та шибки. Водночас начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін повідомив, що ППО збила над областю 8 шахедів. Ще 2 невідомі об'єкти знову залетіли у Румунію. Можливо, це були російські дрони. Тамтешні військові підняли в небо винищувачі, але ті нічого не виявили. Це вже 3-й подібний випадок за тиждень. Загалом українська ППО в ніч на 24 жовтня знищила 40 шахедів із 50 загалом. Інші 7 БПЛА локаційно втрачено, один на момент звіту ще перебував у повітряному просторі України, а решта повернули у напрямку Росії та Білорусі. Тим часом вибухи пролунали в Куп'янську, що на Харківщині. Окупанти вдарили по місту із літаків. Прилетіло поблизу магазина та місцевого ринку. За словами очільника області Олега Синігубова, із-під завалів дістали жінку у важкому стані. Попередньо постраждали 4 людини. Також частково зруйнована двоповерхова торгівельна будівля, пошкоджено 12 кіосків та вікна. Під постійним вогнем армії Росії перебуває Донеччина. Тільки впродовж доби поранень зазнали 4 людей. Постраждали жителі Костянтинівки, Селидового, Лиману та Курахового. Загарбники забрали життя 2 чоловіків на Запоріжжі. Вони їхали машиною, коли у районі селищ Степногірськ та Приморське по них прилетів ворожий дрон. Загалом окупанти завдали 316 ударів по 9 населених пунктах цієї області. Гатили авіацією, артилерією та безпілотниками. Зруйнували 8 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Без перестанку росіяни б'ють по Нікопольщині у Дніпропетровській області. Зокрема, градами вони накрили Марганець. У місті, окрім промислового підприємства, пошкоджені адмінбудівля та аптека. Також понівечило 7 приватних будинків, 6 господарських споруд, 2 гаражі, 3 авто та парники. Зачепило кілька ліній електропередач. Через російський обстріл перебило колії на ділянці між Миколаєвом та Херсоном. Пасажирів потяга довелося висадити у Миколаєві. До Херсона їх повезли автобусами. Залізничники займаються ремонтом пошкодженої лінії. Вибухи лунали і на самій Херсонщині. У області російські військові поцілили у стільникову вежу. Також у 2 освітні заклади, адмінбудівлю, житлові квартали. Також прилетіло по критичній і енергетичній інфраструктурі. Понівечило лінію електропередач, газогін, АЗС, приватні гаражі та автівки. На жаль, 2 людини загинули, а ще 7 дістали поранення. На Миколаївщині ворог стріляв артилерією по Очакову, а також вдарив дроном по Дмитрівці. Там пошкодило автомобіль. В обох випадках, на щастя, обійшлося без постраждалих. Ми продовжуємо моніторити наслідки ворожих атак по Україні. Аби не пропустити важливу інформацію, підпишіться на канал. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео.